Уявіть ситуацію. Ви їдете містом на власному автомобілі. Вас зупиняє інспектор і вказує на серйозне порушення. Авто потрібно десь залишити або його вивезуть на евакуаторі. І тут починається найцікавіше. Абсолютна більшість штрафмайданчиків в Україні приватні. Крім того, доправити машину туди вам обійдеться як мінімум в 1000 гривень. До того ж, вона буде стояти там не менше 3 днів. Хто встановлює ціни на штрафмайданчиках? Що треба знати кожному автомобілісту і про які тіньові схеми шахрайства з водіями вже заявляють адвокати? Спеціальний матеріал Олександра Дем'янчука. Ну так откройте нам, пожалуйста. Катерина вже 17-й день штурмує штрафмайданчик. До цієї транспортної в'язниці її автомобіль відправили інспектори ДАІ. Дівчину запідозрили у вживанні алкоголю. Запропонували на місці пройти експрес-перевірку. Попросила товарищей гаишников, чтобы они провезли меня на независимую экспертизу, что сотрудники ГАИ отказались сделать. Інспектори склали протокол, а за 4-колісним приїхав евакуатор. Не зволікаючи, жінка сама вирушила до лікарні. Обстеження не виявило алкоголю в крові, тож прийшла за автомобілем, як цього вимагає закон. В протоколе в этом затримании четко написано, что чтобы забрать свой автомобиль с штрафплощадки, я должна иметь при себе паспорт, при себе посвідчення водія і техпаспорт на сам автомобіль. В Кодексі про адміністративні правопорушення чітко вказано, затриманий транспорт повертають безплатно. Заплатите квитанцию и, пожалуйста, приходите, забирайте. Заплатить квитанцию, а на каком основании мы должны платить? Ну, это уже все давным-давно указано. Я не могу отвечать вам, я не даю никаких ни комментариев. Людина за парканом, вочевидь, має на увазі постанову Кабміну, згідно з якої витрати за транспортування та зберігання авто покладено на водіїв. Намагаємось уточнити. Скажите, пожалуйста, на каком основании машина не отдается? Можете как-то разъяснить ситуацию? Я вам не разъясню, я охранник. А управляющего можете позвать? Управляющий все занят, даже не знаю, что вам. Наступного дня агентам впливу щастить більше. Нам дозволяють поспілкуватися з керівництвом майданчика. Щоправда, телефоном. Домовляємось про зустріч. Все, договорились. Давайте завтра вторая половина дня. Удобно, если это где-то там 2:30, вот так. Все, договорились. Спасибо. Що робити, коли над вашим транспортом нависли клешні евакуатора? Та чи обов'язково платити за послугу, яку ви не замовляли? Відповідає Григорій Лопатін, спеціаліст з автомобільного права. Обов'язково звернутися телефоном до своїх рідних або близьких, які мають посвідчення водія відповідної категорії, для того, щоб вони приїхали на місце пригоди, показали дане посвідчення водія працівникам ДАІ і отримали дозвіл на керування даним транспортним засобом. Якщо авто не в розшуку і його технічний стан не впливає на безпеку руху, інспектор ДАІ має надати можливість водієві самому вирішити долю машини. Та як показує практика, про таке право люди або не знають, або ж забувають. Нагадувати про ці права нікому. Це і прерогатива працівників ДАІ. Вони пропонують, кажуть, що хто хоче, хто може приїхати та забрати цей транспортний засіб. Сьогодні ж затримання транспорту перетворюється на прибутковий бізнес. Певно, тому про це в столичному управлінні ДАІ воліють мовчати. Тема штрафмайданчиків у будь-якому контексті табу. Катерина показує квитанції. Евакуація близько 800 гривень. Решта за так зване зберігання. Усього майже 3500 гривень. Це за 17 днів. Якщо ми покажемо оплачені квитанції, то ви нас пустите забрати машину? Да. А так не пустите? Нет. У законі сказано, тимчасово затриману машину повертають не пізніше 3-го дня. Міліція норм дотримується, приватники жадають грошей. Агенти впливу повертають на сумнозвісний штрафмайданчик. Керівника знову немає. Нас зустрічає його юрист. Чоловік одразу дає зрозуміти, автомобілі безплатно віддають хіба що після рішення суду. Хочеш раніше – плати. Если суд примет решение, что действительно действия сотрудников правопорядка были незаконны, автомобиль будет выдан бесплатно. Ми розповідаємо про Катерину та про її переконання у невинуватості. На штрафмайданчику ніби й готові піти на зустріч, але... Я вижу, что она не обращалась сюда ни с адвокатом, ни кем, поскольку все фиксируется. Это является площадка с ограниченным доступом. Любой вход и выход фиксируется. Катерина вражена. Тут не пригадали її візиту ані на
23-й день, ані на 17-й. Комусь таки вигідно, аби сума зростала. За словами Григорія Лопатіна, власники штрафмайданчиків користуються неосвіченістю громадян. Якщо особа усунула перешкоди, які перешкоджають їй нормальному керуванню транспортного засобу, то транспортний засіб треба видавати обов'язково, а не чекати якогось гіпотетичного рішення. На цьому майданчику про цивільний кодекс не чули. Наприклад, щодо Катерини, на момент суду вже мине 1,5 місяця. Тож, якщо рішення буде не на її користь, принциповість жінки може вилитися у 7 тисяч гривень. Чому такі ціни і куди поділися державні штрафмайданчики? За коментарем агенти впливу звернулися до МВС України. Вочевидь, ця тема і для міністерства надтонка. Відповідь надіслали письмово. Державними підприємствами сфери управління МВС України укладено 63 угоди щодо зберігання тимчасово затриманих транспортних засобів. Виходячи з викладеного, про розцінки у міністерстві не відають. Та агенти впливу дізналися. Доба на штрафмайданчику коштує щонайменше 150 гривень. І це при тому, що машина стоїть просто неба. На організованих стоянках правлять у 5 менше. 150 гривен это кто устанавливал вообще? Есть калькуляция, и есть калькуляция в допросах. Ну, они давали рекомендации по поводу ценовой политики. Мы не можем устанавливать сумму больше, чем у государственных предприятий. Ще півроку тому доба на державному штрафмайданчику коштувала 10 гривень. У квітні демократичні ціни вирішили підправити. Мотиви очевидні. У середньому щороку на штрафмайданчики потрапляють 7 тисяч автомобілів. Якщо кожен власник сплатив бодай 3 доби простою, це вже 3 мільйони гривень. Якщо додати послуги евакуаторів, сума сягне 9 мільйонів. Тож не поспішайте розлучатися з грішми. Працівники штрафмайданчика повинні, відповідно до закону, видати даний автомобіль, видати їй квитанцію про зберігання даного автомобіля. І якщо людина її не оплатить, вони мають звернутися до суду. До суду з позовом про стягнення цих грошей. І найголовніше, не порушуйте правил. А якщо вам щось нав'язують, пам'ятайте про свої права. Ось і все, про